10 година ранку, 10 машин та 31 місцевий житель знаходяться на ділянці автодороги Н-14 біля повороту на село Пересадівка. Олександр Мислянков – житель села Червоноволодимирівка. Каже, такими дорогами їхати більше не можуть. Наші всі машини застрягли в ямах. Визвали поліцію, визвали облавтодор. Чекаємо на поміч. Свого позашляховика у ямі залишив і Сергій Калашник. Від вибоїн у машини пошкодився кузов. Це при тому, що це внедорожник. А що говорить за другі машини? Ви подивіться на тіла, насихай, як вони проїдуть воно, у тих ямах. От що подивіться, оце ось ми по цим дорогам, подивіться в якій болоті, тому що її навіть помити не треба, тому що такі дороги наші страшні. Оце жахливий, найбільший кусок, оце ось Пересадовський, найжахливий. Отут і далі, там отакі ями, джип заїжджаєш і стаєш ногами на кришу. Понимаєте? Воно далі, через 100 метрів. Ви проїдьте, подивіться, що там твориться. Там машини здорові розвертаються і йдуть назад, немає як проїхати. За півгодини на дорозі утворився затор. Вимушений з'їхати на узбіччя і водій Віталій Красноштан. Чоловік везе вантаж з Кропивницького до Миколаєва. У мене 39,940. Без перегруза їду, чесно, по ямах. Ну, їхав воно з Восіяцького до Водяного Лорану, там горнуть, роблять. Ну, не знаю, чи сюди дійдуть, наскільки там виділять. Ну, тут же ж невозможно їхати взагалі. Ну, що, дивіться. Подивіться на ці машини. Ну, оце хіба... Це можна їхати такою машиною, якщо бампера немає. Ну що перекриють? Постоїмо ми, ну, я буду стояти тут цілий день, смисл, да. Ну, їду цілий день на Ніколаїв, цих 200 кілометрів. Ну що, ну, це треба не тут стояти, я не знаю, це треба йти десь до когось добиватися. Ну смисл на дорозі, що вони там подивляться, ну, нас, посміються. Поліцейські приїхали об 11:40, прийняли заяву про непроїздність дороги та склали адмінпротокол. Приймати заяву, вимірювати дорожнє полотно, складати акт дорожнього покриття. В нашому телі було направлено до управління патрульної поліції для прийняття рішення щодо робітників дорожньої служби, які будуть нести відповідальність. Заступник начальника служби автомобільних доріг в Миколаївській області Михайло Ганич не називає точного терміну початку робіт на 30-кілометровому відрізку дороги Н-14 від Пересадівки до Водяно-Лариного. Усе залежатиме від результату тендерних торгів. Буде підтримуватись у проїзному стані за рахунок коштів на експлуатаційне утримання доріг. Там потрібне додавання понад 3000 тонн щебенево безпосередньо в цьому місті, понад 3000 тонн ЩПС-а для того, щоб відновити проїзд. Облавтодор на сьогоднішній день вирішує питання щодо постачання з кар'єрів щебенево-піщаної продукції для виконання ремонтних робіт. На ділянку автодороги 198 плюс 300, 235 плюс 614 потрібно близько 1 мільярда 300 мільйонів гривень. На сьогоднішній день у нас є 500 мільйонів на цю дорогу, згідно постанови Кабінету міністрів. Це 4 ділянки село Восіяцьке, село Водяно-Лорине включно, плюс розпочнуться ділянки або на цієї ділянки дороги 198-300 по 235, або на ділянці дороги 175-190. Після приїзду поліції, складання адмінпротоколів, власники автівок роз'їхались. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.